Пані Валентина живе у 21-му будинку на вулиці Янгеля. Тут і працює консьєржкою. В ніч проти 19 січня була зміна її тезки – Валентини Анатоліївни. І з жахом пригадує, як о 3-й ночі почула галас, спустилася до вахти і побачила весь перший поверх у крові. Я спустилася, тут була куча крові, як говориться, дуже багато каплі крові. Все було тут, пол в крові. І двері в крові, і сказали, що ранення, ножове ранення. Тієї ночі на її колегу накинувся невідомий чоловік. Він попросив пустити його у під'їзд погрітися. 71-річна жінка зглянулась і відкрила двері. Злодій почав її бити кулаками, схопив на вахті чайник і вже ним лупцював по голові Валентини. Далі у дію пішов ніж. Їй сказали, щоб вона гроші дала, вона говорить, у мене нету грошей. Ну, он этот босяк, говорится, хулиган, нанес ей ножевые ранения. Із відкритою черепно-мозковою травмою та численними порізами пані Валентину доправили до 16-ї міської лікарні. На даний час хвора знаходиться в задовільному стані, їй був виконаний ряд оперативних втручань, первинна хірургічна обробка ран лиця, носу та поперекового відділу хребта. Правоохоронці затримали нападника на гарячому. Патрульні кажуть, прибули на інший виклик, винуватцем якого став той самий чоловік. Пізньої ночі викликали поліцію. Чоловік повідомив, що до його оселі намагається вдертися невідомий. Він, чоловік, нібито розбив скло у нього на балконі. Прибули патрульні миттєво на місце. Заявник повідомив, що цей чоловік вже пішов з місця події, надав опис його, прикмети і, власне, вказав напрямок, куди цей чоловік попрямував. Патрульні почали відпрацьовувати район в сусідньому будинку, багатоповерхівці. Побачили, як з одного під'їзду вибігає особа, за нею скривавлена жінка вибігає. Миттєво відреагували, наздогнали чоловіка, його затримали. Зараз підозрюваний у СІЗО. За розбій йому може загрожувати до 7 років тюрми. А тим часом потерпіла Валентина Анатоліївна не має грошей на реабілітацію. У жінки не лишилося нікого з рідних. Поховала чоловіка, 5 синів загинули. Мешканці будинку, де працює консьєржка, почали збирати для неї гроші. Ходили, зібрали більше 2000 щось. Я лично дала, хоча теж пенсіонерка дала. Сколько не могла, ну 200 рублей дала. Так що зібрали, вони понесли в лікарню. До збору коштів долучилися і активісти. Через соціальні мережі жінці вже зібрали на телефон, пральну машинку і телевізор. Люди нормально підключаються, мир не без добрих людей, люди молодці, скажу так, які допомогли. Хватить їй купити стиральну машинку, і телевізор, і щоб бабусі було все добре вдома. Медики обіцяють виписати жінку через 1,5 тижні. Мешканці Янгеля 21 додають, що чекають на її повернення. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, Ілля Ломовський. Новини 9-го каналу.